Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та ведучий Тарас Пшеничний. Кожне покоління людей опирається на спадщину своїх попередників. Мабуть, це те, про що французький філософ Бернар Шарцький мав на увазі у своїй тезі, коли писав, що людина бачить далі, оскільки стоїть на плечах гігантів. Кожна епоха, кожен народ має таких велетнів. Має їх і Українська греко-католицька церква. І одним з таких був греко-католицький священник, уродженець міста Стрий, що на Львівщині, капелан, громадський діяч, отець Андрій Бандера. Так, батько лідера українського націоналістичного руху Степана Бандери. Саме про яскраві, героїчні і трагічні сторінки з його життя ми сьогодні і поговоримо. 11 грудня 1882 року в родині Михайла та Єфрозини Бандерів народився син, якого назвали Андрій. З 1898 року він розпочав здобувати освіту, у 1906 році закінчив навчання на Богословському факультеті Львівського університету. Його дружиною була дочка з давньої галицької родини греко-католицьких священників Глодзінських Мирослава, у яких народилося 8 дітей. Після висвячення отець Андрій 7 років прослужив зі своїм тестем у храмі села Угриню на Івано-Франківщині. Починаючи з 1913 року, отець Бандера став настоятелем сільської церкви. І однією з його рис була унікальна харизматичність, через яку йому вдавалося знаходити спільну мову з різними людьми різного віку. І, очевидно, вона дозволила йому сформувати чимале коло однодумців та приятелів, а також і недругів. З 28 травня до 8 червня 1919 року разом із сім'єю отець Андрій проживав у місті Бучач, згодом переїхав у село Ягільниця, нині Чортківського району Тернопільської області. І все це було не випадковим. Випадковими переїзди не були, а пов'язані були з пересуванням фронту, а відтак і Української Галицької армії на схід, в якій служив капеланом отець Андрій Бандер. В армію впродовж 19-20 року він служив капеланом 9-го полку 3-ї Бережанської бригади Української Галицької армії 2-го корпусу. Саме біля Чорткова родина пережила тривожні моменти великої битви, так званої Чортківської офензиви. Окрім того, ще у жовтні-листопаді 1918 року отець Андрій опинився в епіцентрі відродження української держави. І як згадував його син Степан, він разом із місцевим лікарем Іваном Курівцем належав до організаторів державного перевороту в Калузькому повіті. Був на чолі формування з селянами навколишніх сіл військових відділів, озброєних захованою в 1917 році зброєю. І знову ж таки, як зазначав згадуваний Степан Бандера, від листопада 1918 року наше родинне життя стояло під знаком подій у будуванні українського державного життя та війни в обороні самостійності. Очевидно, це мало вплив і на те, що у 1919 році, в період діяльності Західноукраїнської Народної Республіки, отця Андрія Бандеру було обрано послом Української національної ради ЗУНР в місті Станіславові. Після Першої світової війни отець Андрій Бандера знову повернувся до парафіяльного життя. І де б він не служив, проблема політичного характеру, чи радше проблем політичного характеру, він не випускав з поля свого зору. І це було також пов'язано з його особистістю і, більше того, навіть з його студентськими роками. Адже саме тоді Андрій Бандера вступив до Української національно-демократичної партії, на той час провідної української політичної сили Галичини. Це мало великий вплив на його майбутнє як священника і як громадського діяча і вплинуло на формування його світогляду, життєвої позиції, політичних пріоритетів тощо. Для того, щоб краще зрозуміти, що саме так вплинуло на отця Андрія, слід коротко розібратися в тому, що являла собою Українська національно-демократична партія. В чому, власне, полягала робота партії? Йшлося про те, що її члени вимагали демократизації політичного життя в Австро-Угорській імперії, зрівняти в правах українське населення Галичини з польським, виокремити етнічні українські землі в окремий коронний край Австрії, об'єднавши Галичину з Буковиною, покращити становище селянства через викуп великих землеволодінь та передачу їх селянам. Крім того, йшлося про підтримку українського визвольного руху під російській Україні та активізацію українського руху в Закарпатті. В ті часи
Це доволі сильні пріоритети, і їх сповідувати могли сильні вольові особистості. Головні засади партії отець Андрій вже як і священник намагався донести до простого люду, роз'яснюючи їм необхідність змін. І вже будучи священником, його дім стає місцем зустрічі активних політичних діячів краю. Так у Бандерів часто бували в гостях Ярослав Веселовський, посол до парламенту Австро-Угорщини, Павло Глодзінський, тесть, активний діяч Галицької кооперації, скульптор Михайло Гавриленко і багато-багато інших. Та, на жаль, у 1922 році сім'ю Бандерів спіткало горе. Померла дружина отця Андрія, Мирослава, а згодом і наймолодша новонароджена дочка. Усі інші діти стали напівсиротами, і вся відповідальність за їхню формацію лягла на руки батька. Але що важливо, це не вплинуло на зменшення його активності як і в парафіяльному, так і в громадсько-політичному житті. І наслідки такої роботи дали про себе знати. У 1928 році, звершуючи панахіду на могилах січових стрільців, він був вперше заарештований польською поліцією і потрапив до в'язниці. Та, на щастя, за браком доказів його було звільнено. Проте у вересні 1939 року Радянський Союз разом із гітлерівською Німеччиною напали на Польщу, і більшовицький режим окупував Галичину. Почалися репресії, зокрема і переслідування греко-католицьких священників. Члени нещодавно створеної ОУН пропонували отцю Андрію нелегально переїхати за кордон, щоб уникнути радянських репресій. Та він категорично викинув таку пропозицію. Власне, така відмова знайшла відповідь у його відомих словах. «Розлучити мене з ними, звірянами, можуть тільки наказ моєї церковної влади, або насильство ворога, або остаточна смерть». В архівних документах знаходимо інформацію, що полювання чекістів на отця Андрія розпочалося з 10 травня 1940 року. Саме тоді з Москви, з центрального апарату НКВС СРСР, адресували керівництву НКВС УРСР листа з вказівкою взяти в агентурну розробку Бандеру Андрія Михайловича. Повідомляємо, що в містечку Тростянець, округ Долина, мешкає Піп Андрій, батько одного з керівників ОУН, терориста Бандери Степана. Піп Андрій причетний до роботи ОУН. Крім цього, можливо, і сам Бандера Степан нелегально перебереться в УРСР і ховатиметься у батька. Повідомте, чи відомий вам пан Піп Андрій, в іншому разі встановіть його і візьміть в активну агентурну розробку. На той час Андрій Бандера уже впродовж 5 років проживав у селі Тростянець Долинського району Станіславівської, а нині Івано-Франківської області, і служив у сільській парафії. Найперше, чекісти хотіли дізнатися, чи листується батько із сином, і про зміст такого листування. А ще намагалися отримати листа або хоча б записку від нього до Степана. У спеціальних чекістських повідомленнях зазначалося: «Це потрібно зробити таким чином, щоб до Бандери Андрія прийшов наш агент, заявив, що він іде на німецький бік, і запропонував передати щось для Степана». Роботу по справі отця Андрія Бандери координував безпосередньо керівник НКВС УРСР Іван Сіров. У перших повідомленнях йшлося про те, що отець Андрій Бандера веде себе підозріло. Це, на думку чекістів, полягало в наступному. Він відкрито невдоволення радянською владою не проявляв, але бували моменти, що службу проводив під час заходів радянської влади. Зокрема, у день виборів, попри наполягання голови сільради відмінити службу в церкві, не послухався і службу проводив. У грудні 1940 року НКВС поставило за мету завербувати отця Андрія. Ось що йшлося в документі. 25 грудня 1940 року другий відділ за підписом наркома дав у НКВС вказівки по унівській лінії і одночасно в своїх вказівках санкціонував вербування Бандери Андрія. Конкретний план вербування Бандери Андрія у НКВС повинно надіслати до Києва, але його ще не отримали. Як свідчать архівні документи, від самого початку чекісти мали впевненість в тому, що їм це вдасться.
Тому 14 травня 1941 року в село Тростянець виїхав начальник УНКВС по Станіславівській області капітан Держбезпеки Михайлов і начальник секретно-політичного відділу управління Черепенін для вивчення доцільності вербування отця Андрія Бандери. Під різними вигадками та прикриттями вони знайшли підставу і для зустрічі з отцем Андрієм у церкві. У звіті про зустріч зазначалося, що він охоче говорив про різні теми, але коли заходила мова про сина, ставав небалакучим. В документах НКВС було зафіксовано такий звіт після зустрічі з отцем Андрієм. Внаслідок бесіди з Бандерою Андрієм ми дійшли висновку, що вербувати його нині недоцільно. Оскільки, по-перше, Бандера свідомо приховує свої зв'язки з синами, зокрема з Степаном та іншими, а по-друге, він, очевидно, вороже налаштований до родвлади і тому навряд чи зможе принести нам користь при проведенні оперативної комбінації стосовно Бандери Степана. Але на цьому оперативну розробку не припинили і намітили низку інших подальших заходів. Серед них – залучення до співпраці голови сільради, сторожа, церковного дяка та інших помічників і близьких знайомих отця Андрія. Через них мали намір збирати у подальшому інформацію про нього, але вказівка зверху все змінила. В ніч з 22 на 23 травня 1941 року отця Андрію Бандеру і двох його доньок заарештували. Марту і Оксану одразу етапували до Сибіру. Батька невдовзі помістили у внутрішню тюрму НКВС у Києві на вулиці Володимирська, 33. В архівних документах є згадка про те, що конвоювання отця Андрія здійснювалося за особистим розпорядженням керівника НКВС УРСР Павла Мішика. Про подальший розвиток подій навколо отця Андрія Бандери ми дізнаємося з його слідчої справи. Протоколи допитів свідчать про те, що ув'язнений тримався гідно, не приховував своїх поглядів і переконань. Зокрема, під час допиту від 9 червня 1941 року його запитували. «Якою мовою ви бажаєте давати свідчення?» Він відповів. «Свідчення я даватиму українською мовою». Тоді ж поцікавилися, яких політичних переконань дотримуєтеся? За своїми переконаннями, я є українським націоналістом. Єдино правильним державним ладом для українців вважаю Соборну Україну. У протоколі допиту від 12 червня 1941 року цю тему продовжували. Йдеться про наступне. Тож ви теж є членом антирадянської націоналістичної організації ОУН? Відповідь – ні. Офіційним членом ОУН я не є з релігійно-церковних мотивів, як людина, яка за своїм саном священника має погоджуватися з принципом «кожна влада від Бога». Але як український націоналіст розумію, що самостійну українську державу можна побудувати шляхом збройної боротьби українських націоналістів з радянською владою. Ось тому з усіма положеннями ОУН я згоден. Вирок оцю Андрію винесли 8 липня 1941 року, і це розстріл без конфіскації майна за відсутності такого. Присуд виконали 10 липня. Про місце поховання в архівних документах відомостей немає. Є лише кілька припущень щодо цього. Одне з них, що він знайшов останній спочинок у Биківні, де протягом 1937-1941 років ховали розстріляних московсько-радянськими окупаційними органами НКВС у місті Києві. За іншими версіями, отець Андрій був розіп'ятий у Станіславівській тюрмі. Інша версія, ще одна, говорить про те, що він помер у Сибірі. Проте у 1992 році отець Андрій Бандера був реабілітований. Власне, ось такою є драматична історія про те, як радянські спецслужби переклали свою ненависть до одного з лідерів українського визвольного руху на його рідних. Це історія про силу духу людини, яка не зламалася під тиском тоталітарної системи, не відмовилася від своїх ідейних переконань і не стала слухняним знаряддям впливу, як це розраховували і планували вищі керівники НКВС. Ось такими були сьогодні з вами історії з історії Української греко-католицької церкви і я, ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах та ставте вподобайки. До зустрічі в наступних історіях.